Доброго ранку, друзі. Old Friends та лідер зустрічаються цього разу. Це друга гра у суботу. Я нагадаю, що лідер грають у білих футболках, Old Friends у салатових. За Old Friends сьогодні зіграють голкіпер Кір'єнко Анатолій, під другим номером Гордієв Сергій, далі шостий номер Саржинський Вадим, тринадцятий номер Єфанов Олексій, 21-й номер Іванов Олександр, 77-й Безщасних Микита, 7-й Павленко Олександр та 10-й Ведмеденко Олексій. За лідер вже зіграють на одного гравця менше за складом, але за якістю, звісно, подивимось. Онищук Максим під 10-м, Хіменес Карлос під першим, він на воротах. Сорока Андрій, Пугач Сергій під 14-м номером, Сорока Андрій грає під 17-м, Подорожній під 9-м, Дмитро Пугач Володимир під 5-м та Басалкевич Дмитро під 8-м. Сорока. Намагається одразу ж тиснути. Знаєте, друзі, насправді буде цікаве протистояння, тому що вміють хлопці лідера прикольно насправді атакувати, будувати свої атаки. Так, вони трошки були не готові минулої гри з Бастіоном. З таким тиском важко знаходити вільний простір. Але сьогодні з Old Friends цього вільного простору буде предостатньо. Мені здається, така команда доволі комфортна, хоча вона і не дає забивати багато м'ячів. Під гравця намагався Басалкевич бити, Ведмеденко відіграє на Іванова Олександра. Іванов проти двох гравців, далі проштовхує м'яч на Саржинського, але Вадиму важко було зачепитися якось. За білого, ось зараз і Павленко вийде в поле, трошки запізнюється. Незвикле Old Friends до ранніх ігор. Є загострення Сорока, Єфанов допрацьовує, але трошки не встигає. І перший сейв реально непоганий від Кирієнко, друзі, я записую одразу. Намагається пробудити хлопців, трошки вони фізично не встигають. Доволі швидкі гравці в нас у лідера. Саржинський. Карлос Хіменес перевів праворуч. Сорока. І б'є далеко. Це сейв від голкіпера. І, на жаль, м'яч потрапляє на другий поверх нашої науки. Кидання від Кирієнка. Доволі далеко, доволі неочікувано, як виявилося для Ведмеденко Олексія. Басалкевич. Помиляється Басалкевич, Іфанов відчув момент і майже відібрав м'яч. Ведмеденко. Іфанов шукав Гордієва. Не знайшов його. Андрій Сорока. Проворуч. Пугач. Сергій. Скидає. Звісно, є фаворитами цієї гри лідер. Звісно, є вони фаворитами групи разом з Бастіоном. Так, додалося дві сильні команди. Одна з них, як я розумію, це Кінго. Я думаю, що вони теж будуть намагатися пробуватися туди, в бік вищої ліги, тому що це декілька гравців звідти. Це з Лів Комфорту, які грали в нас в вищій лізі в Еластіко. Еластіко.
Дмитренко. Гордієв, знову Дмитренко. Правна загострення, трошки сильніше би було б ідеально. Іванов. Це м'яч Олд Френсис, вони будуть розігрувати. Можливість зараз забити. Важко, важко насправді оборону тримати було Олд Френсу. Ще не помиляюся, це Басалкевич. А реалізував. Перший м'яч. Його вже підключають зараз до гри. Масалкевич на Карлоса Хіменеса. Гугач, ну, Карлос. Трошки невдоволено відкидає цей м'яч. Гугач. Нагадаю, два брати грають у лідера. Нещасний Микита. Довго з м'ячем, і це майже закінчилося пропущене. Кирієнко кидає на Павленка. Момент пострілу, тому комфортно відбивати, навіть якщо сильно ти б'єш, тієї відстані достатньо, як то кажуть, щоб зорієнтуватися. Підстраховує Павленко. Кирієнко вибиває м'яч. Стеля у нас, друзі. Рока. Зберегти м'яч Олд Френсу. Ну, важко розраховувати саме на закидання за спину. Мені здається, це не спрацює.
на всі 100% все це ще відчувають насправді old friends, але все одно вірять. Медведенко. Як скидає Фанов? Павленко! Помиляється Павленко, вибігає Онищук. Наздогнав його Олександр. Але ж який момент втрачено насправді? Ось заради такого ми і бачили цю оборону у Френсо. Фанов зробив ідеальний пас, друзі. Ідеальний. Жінський. Іванов. Є Олександр. Сейв робить Карлос Хіменес. Теж непоганий сейв. Завалили. Гравця у Френса. Але гра буде продовжуватися. Нагадаю, що першу половину першого тайма вже пройдено. Хлопці розігріті. Хіменес хоче доєднатися до цієї атаки, але йому можна і без нього. Андрій Сорока віддав гольовий пас. Наскільки я розумію, Бас Малкевич Дмитро забиває. Все ще не зрозуміли, що не треба закидати Олд Френдс. Не можуть вони знайти контроль м'яча саме внизу, тому що не дають вільного простору повністю. Лідер, вони намагаються опікати, а коли відбирають м'яч, самі контролюють. І тому я і казав, що комфортно грати буде з Олд Френдсом. Лідер. Навіть незважаючи на те, що хлопці непогано вміють захищатися.
смаженої картопельки. Гра така на емоціях, скажімо так, від Лоуфренса. Я от вас. Салкевича знову подорожній. Перворотами був дев'ятка. Лідер. Онищук Іван. Грає на Басалкевича. Знову супермомент у лідера. Некомфортно для себе прокидає він м'яч. Майже назад побіг Олександр. Друзі, цей тайм-аут. Як я розумію, тайм-аут беруть лідер. Тайм-аут закінчився швидко. Онищук грає на Басалкевича. На Пугача, Сергій, верніше. Ось зараз Басалкевич відіграла на центр. Онищук, Іван пробирається між двох гравців. Далі проштовхує м'яч. А там важко було розвертатися. Ну, Басалкевич з метро вже забив два м'ячі. Тому я думаю, що в мотивації в нього вже трошки зменшилось. Хоча це мої здогадки. Звісно, потенційно лідер є фаворитами сьогоднішнього матчу, я це казав, вони грали у вищій лізі. Лоуфренс, на жаль, ніколи там не грали, та середній вік команди значно все ж таки вищий. Але вони вміють захищатися. І зараз є момент, Павленко доволі далеко, під себе проштовхує м'яч і був момент, але пробив він некомфортно. Некомфортно для себе. Не дочекався тої миті, коли треба бити ідеально під себе. Це на емоціях. Це, звісно, за рахунок того, що з'явився момент, мабуть, другий за весь матч. Такий момент, який насправді можна забивати. Гордієв. Сорока. Ну,
туди в бік дальньої стійки, вже лежачи, Кирієнко намагався витискати м'яч кудись подалі від воріт. Це, в принципі, вдалося, це в нас є кутовий для лідера. Рахунок пішов і спроба сильно пробити, там навіть на балконі не очікували, що якщо м'яч в голову летів би, то прилетів би, я так скажу. Іванов забіг у кут, шукав можливість віддати пас, побачив, що пасу немає можливості віддавати, бив. Це вірно, в принципі, є кутовий і для Old Friends зараз. Їх не так багато насправді було. Є забитий, друзі. Гордєєв забиває, скорочує відставання. Ось так, а Іванов Олександр віддав гольовий пас. Важливий м'яч. Важливий м'яч під кінець першого тайму для свіжого подиху. А ми на перерві, друзі. Грає на дальню стійку, можна забивати. Шукає, куди вкидати. Вкидає. Карлос Хіменес. Подорожній. Біг двох гравців майже пройти, а мало майже не рахується. Єфанов. Ніщук просто бив, просто прямо. Але поперечина не дає змоги тут якось вийти вперед. Ось
Дмитренко без щасних. Микита. Микита не побачив, де партнери, просто віддав. На відчуттях, як то кажуть, зіграв. І який момент зараз буде? Красиво, друзі, красиво забиває Басалкевич. Це хет-трик від вісімки лідеру. Робить різницю. Ще знаходить можливість забити. 4-1. Хіменес. Сорока. Андрій грає ліворуч. Басалкевич знову на сороку. Для Уфренц. Іванов. Ефанов. Павленко. Проштовхнути м'яч далі не вдається. Можливості було не багато. Край не багато. Так, друзі, ще один м'яч. Сорока навіть без емоцій. Так просто побіг до заміни і все. Забув про свою штрафну, вона тут на метр менша і на 3 метри вуще поле, тобто 40-50 в нас є вздовж поля, а ширина в нас, на жаль, всього 17 метрів 30, 2,70 не вистачає. Звісно, це впливало на
голкіперську штрафну. Дорожній отримав невеличкий розстріл від Олексія Медмеденка. Це було б красиво. Іванов. Салкевич з лівого кута б'є, як я розумію, сам по собі лівоногий футболіст, і комфортно йому в лівий кут забігати та бити звідти. Б'є Іванов Олександр дуже близько для того, щоб скоротити відставання. Чи принаймні покращити рахунок на табло. Не потрапив в сітку. Неприємний момент, хотів як на краще тут Гордієв скидку робити для Кирієнка. Усміхається Кирієнко. Ще один, друзі. Сорока.
забиває Павленко м'яч. Карловський менеджер проводить правіше. Скільки раз довелося вставати насправді Кирієнко Анатолію? Це питання, друзі. Це питання. Постійного п'ятого підключають. І ось є можливість скористатися. Павленко забиває Олександр. Це як свіжий ковток повітря. Повалився тут Кирієнко, і це було помилка, на жаль. Для Олд Френдса Оніщук, Іван, спас у сороки. Забивай, ще один є. До атак. Знову лідер це роблять. Карлос Хіменес, сорока. Красиво, друзі, сорока б'є. Трошки не встиг я перевести камеру. Змінював рахунок, але побачив оком. Карлос Хіменес. Сорока Андрій. Може там розквітати. Віддає таку передачу непомітну. Подорожній, знову Карлос Хіменес. Непогано це все виглядає. І зараз є можливість. Медведенко шукає її. Фанов, як прокидає Фанов, далі! Супер м'яч вибух!
забив 13-й номер з Old Friends. Просто красний насправді вивів свою команду вперед. І воно, в принципі, все робив вірно. Але саме закривав корпусом м'яч, можливий м'яч, який прийде з пасом для Єфанова, мені здається, трошки невірно, тому і не вдалося зараз забити. Карлос Хіменес. Медведенко, вільні ворота. Карлос встигає повернутися. Користається Олександр Іванов. Закінчується цей матч. 7-3 в нас рахунок. Перемога лідера. Вони забирають 3 бали собі. Ну, а командам дякую за такий футбол. Насправді було непогано.